Друзі, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на полі бою станом на вівторок, на 17 вересня. Отже, росіяни опинилися в оточенні в одному із сіл на Курщині і також оголосили евакуацію іще із двох нових районів Курської області, оскільки там очікують можливого вторгнення нових українських підрозділів. Поговоримо трохи сьогодні про ці ворожі страхи російські на Курщині. Крім того, біля Донецька «Хаймарс» накрив ще один полігон із росіянами. Багато там у ворога втрат, промовисті відео з'явилися з місця події. Будемо і це обговорювати у нашому сьогоднішньому огляді. Також обговоримо і ситуацію біля Торського. Це Слобожанщина, це напрямок Лиман-Креміна. Там українські військові стабілізували ситуацію, відкинули ворога на 1,5 кілометра і навіть більше від позиції, які раніше росіяни утримували. І знову є підозра, що попрацював там Азов, ну, але не будемо забігати наперед, просто глянемо, що змінилося. Біля Вугледара тим часом ситуація стає критичною, оскільки росіяни дуже серйозно штурмують, тиснуть, і наші тримають, хоча й з втратами, на жилах, на усіх можливих ресурсах і можливостях цю ділянку фронту, але краще не стає, тому що сили нерівні. Поговоримо і про Вугледар, і, звичайно, про Покровський напрямок, де так само дуже і дуже зараз складно. І я нагадую про важливість коментарів під відео, про важливість лайків під відео, поширення. Вся ця активність нам допомагає на Ютубі працювати. І дякую вам за те, що ви це робите, коментуєте, ставите лайки. І сьогодні не забудьте поставити лайк, чи навпаки антилайк, палець вниз, можна просто зараз, а коментар можна написати вже потім за підсумком усього почутого і побаченого. І нагадую про збір. Ми дуже добре йдемо і сподіваємося цього тижня цей збір закрити. Це збір на авто для сил спеціальних операцій, підрозділу, який діє часто на ворожій території, за лінією вогневого зіткнення, здійснює різноманітні хитро-мудрі операції і як на нулі, так і за нулем на ворожій території. Отже, попереднє авто цього підрозділу, який, ну, ми не можемо називати номер частини, звичайно, це сили спеціальних операцій. Попереднє авто згоріло, от є ілюстрація, фото хлопці скинули, от як це сталося, і відповідно потрібен новий автомобіль підвищеної прохідності, збираємо 300 тисяч гривень, вже третину зібрали з вашою допомогою лише за один день вчора. Я закликаю наших глядачів не збавляти обертів, хто вчора не встиг задонатити, дивиться нас сьогодні, будь ласка, зробіть це, перейдіть, задонатьте, є і PayPal для того, кому так зручніше, є номер картки, і все це можна побачити, скористатися цими реквізитами і долучитися до цього збору за QR-кодом, який от зараз з'явився просто на вашому екрані. Зі смартфона перейдіть, будь ласка, і долучіться до цього збору. І дякую всім нашим глядачам, є й постійні, які там підписують свої донати. Вам особливо дякую за те, що не втомлюєтесь донатити, підтримувати. От який би збір не був, є в нас група глядачів, яка постійно донатить. І це дуже і дуже приємно. Дякую кожному, постараюся по можливості відповісти, відписати. Отже, далі будемо рухатися вже відповідно до безпосередньо карти бойових дій. І у нас ситуація тут на Курщині складається так, що продовжуються дуже динамічні маневрені бої. Карта змінилася на днях. Вчора ми про це говорили, що є оцей виступ на Снагость, де окупанти пробують штурмувати, атакувати в бік Любимівки, Обухівки, інших населених пунктів. І є село Крем'яне, яке вчора таким острівцем було позначене серед синьої зони, яку контролює українське військо, такою сірою зоною. Це означало, що там в Крем'яному точаться бої, але не було зрозуміло, чому фактично таке оточення зображене навколо Крем'яного. Ну, вже тепер зрозуміло, що оточення там цілком реальне. У цьому населеному пункті пишуть про це і автори проєкту Deep State, і інші оглядачі. Повідомляють, що росіяни туди увігналися, заїхали, так би мовити, на куражі у Крем'яне, і в них було повідомлення, що там, ну, їхня ситуація під контролем абсолютно. Це виявилось не так, і от закинули вони туди штурмову групу, і тепер ця група відрізана фактично від Шептухівки, яку росіяни контролюють. От тут бачимо населений пункт Шептухівка, от звідси окупанти намагаються вже дронами якось закидати
передати іншими засобами провіант, провізію, їжу, боєприпаси тим своїм, значить, підрозділам, які опинилися в Крем'яному. Є підозра, що це ВДВ і морські піхотинці, швидше за все. Ну, тут вони були задіяні на цій ділянці фронту. І от вони намагаються там відбиватися і тримати позиції. Справді, це таке локальне оточення. Тут не йде мова про якийсь мішок, казан, як там кажуть, котел, так пишуть часто. Котел на Курщині, 8 тисяч росіян в оточенні. Бачив я і такі заголовки на нашому Ютубі вчора. Ні, тут, звичайно, не про 8 тисяч мова йде. Тут, очевидно, цих окупантів кілька сотень. І от вони опинилися в цьому оточенні і зараз намагаються відбиватися. Чи вдасться їх там, ну, усіх перебити чи взяти в полон, час покаже. Це залежить від тих резервів і ресурсів, які оперують з боку ЗСУ у цьому районі. Це зовсім фактично зона вже, ну, таких активних боїв нуля, адже тут від Коренєвого, від Шептухівки окупанти, ну, пробують тиснути і будуть намагатися розблокувати це Крем'яне. Це не дивина, що може бути і так, що будуть пробиватись до своїх, так, чи виходити з Крем'яного. Тому варіанти можливі дуже різні. Але от, як повідомляють наші оглядачі, туди бездумно росіяни відправили піхоту і бронемашину. Командира батальйону там взагалі розстріляли в притул, бо вони нарвалися на українські заслони. Так? І в підсумку російські сили затиснуті в Крем'яному, але все ж тримають село. От така ситуація по цьому селу. От це якраз район північного, от, фактично такого нашої зони контролю, північного відрізку в напрямку Каучука, Льгового, куди раніше розширяли свою зону контролю наші військові. Як би там не було, ось ця сіра зона вказує на ті місця, де раніше були наші позиції. Це означає, що окупантам все ж частину зрізати, відбити тут території вдалося. Але в Крем'яне вони заскочили абсолютно, скажімо так, самонадіяно і отримали, відповідно, зараз там оточення. Можливо, їх там навіть не кілька сотень, а кілька десятків. Я припускаю, що це просто невелика штурмова група, яка туди заїхала і от намагається там тримати тепер оборону. Ну і з заходу ми бачимо, що продовжуються спроби окупантів рухатися вглиб української оборони з села Снагость, яке вони контролюють. Тут річка Снагость протікає. Річку ми зараз синім кольором промалюємо. Вона тече в бік Сейму, там, значить, впадає в Сейм, а тут протікає вона вздовж села Снагость, Любимівка, Обухівка. І ось в бік Любимівки, населеного пункту Любимівка, росіяни пробують заїхати своїми групами десанту, ВДВшників на броні. Не покидають вони цих спроб. І от у нас є, знову ж таки, свіжі кадри від наших ДШВ, десантно-штурмових військ, як протидіють цим спробам росіян заїхати в Любимівку наші військові. Обстрілюють їх, знищують бронетехніку і, відповідно, знову ж таки, черговий прорив росіян на Любимівку, на схід, перепрошую, західного напрямку, нічим добрим для них не закінчився, закінчився втратами. Ну, FPV-дрони тут кружляють, літають. Взагалі, вся Курщина – це от така зона прямо роїв FPV-дронів, які змагаються між собою, хто більше уразить техніки з протилежного боку. Працює також наша артилерія, вона дуже допомагає, звичайно, утримувати позиції нашим силам оборони там. І от ведуться такі бої от в районі, от прильот ми бачимо просто зараз, влучання так в FPV-дрону по броні. Зрештою, ця БМД була знищена. От така от ситуація. Далі рухаємося вже відповідно до інших районів Росії, звідки росіяни провели евакуацію. Але ще трошки про Глушкове, звичайно, що поговоримо. От, як пише Богдан Мирошников, військовий оглядач, окупанти так були зайняті про свій контрнаступ на Курщині, що й не помітили, як проблеми до них приходять, звідки не чекали. Так, ми втратили трішки у районі Снагості і прилеглі місцевості, але взамін укріпили лівий свій фланг. І також втраченими ці позиції наші біля Снагості будуть недовго, якщо все піде гаразд. Ну і здається, що ворог вчергове недооцінив наші сили і можливості. Це в той час, коли з нашого боку кістяк із десантно-штурмових військ. Лівий фланг – це має на увазі цей оглядач район Веселого, Медвєж'єго, Нового Путі, тобто цих сіл –
прикордонних, куди зайшли наші відповідно групи піхоти і бронетехніки. Ми говорили про цей район вчора і відео показували. Ну і от у Веселому Збройні Сили України присутні, хоча Deep State так не малює цю карту. І от, очевидно, на кілька кілометрів вдалося зайти на ворожу територію в районі ріки Павлівка, села Павлівка з нашого боку, в бік Веселого. Звідси з Веселого, як відомо, можна обстрілювати вже важчим озброєнням, мінометами, зокрема Глушкове. Там лишається 6-7 кілометрів до Глушкова. Отже, і понтонні переправи біля Глушкового через Сейм накривати із такого озброєння, не лише бити там хаймарсами, але і пресувати ворога в інший спосіб. Суть цього плану зрозуміла, ми вчора його в загальних рисах розбирали. Тобто, коли от окупанти з району Глушкового от і прилеглих населених пунктів вирішили рухатися на Снагость, атакувати у східному напрямку, то отримали вони фланговий удар. Удар в бік, відповідно, з півдня, із нашого лівого флангу. І флангові удари – це класика воєнного мистецтва. Раніше, пам'ятаєте, Богдан Кротевич на штабу Азову в своїх інтерв'ю не раз запитував таке риторичне питання на адресу нашого генералітету, озвучував, чому ми за всі ці 2 і більше роки війни не побачили жодного серйозного удару в фланг окупантам. От коли виростає якесь їхнє щупальце, вони лізуть там на якесь наше місто, Авдіївку, Покровськ і так далі, проситься, напрошується фланговий удар, але цього ніколи не відбувалося, ніколи не могли зманеврувати правильно наші командувачі і провести таку операцію. А зараз же ми спостерігаємо щось подібне на Курщині, і хочеться вірити, що цей план спрацює, але, знову ж таки, в нас тут багато невідомих, ми не знаємо, якими резервами оперують тут наші сили, і чи достатньо їх, аби перекусити росіян в районі Глушкового, в районі Сейму. Тому наразі бачимо такі зустрічні, динамічні, маневрені бої, однак поки якоїсь суттєвої переваги однієї сторін не спостерігаємо. Щоправда, сигнали з нашого боку, як від військових оглядачів обізнаних, так і від самих військовослужбовців, доволі позитивні надходять. Будьмо, в принципі, чесні також стосовно цього. Тим часом в нас з'являється ще один цікавий сигнал уже з російського боку стосовно Курщини. І я пересуваю карту вище, бачите, суттєво північніше того району, де біля Глушкового, біля Суджі, Оренєвого йдуть бої. У 2 північніші райони російської області, поки не окуповані, окуповані путінською армією, скажімо так. Там немає жодних наших сил, але окупанти, росіяни, я їх вже так зазвичку всюди окупантами називаю, навіть на російській території, зрештою, для російського народу путінський режим точно є окупаційним. Поза тією лірикою ми бачимо тут 2 таких райони. Це Хомутівка, Хомутівський район, райцентр, і це Рильськ. Так, про Рильськ багато говорилося, що Збройні Сили України можуть, якщо візьмуть Коренєве, дійти до Рильська. От ми зараз таку синю стрілочку намалюємо. Це не сталося наразі, бо Коренєве взяти не вдалося. Однак обласна влада Курщини заявила, що вони тепер розпочинають евакуацію із прикордонних районів Хомутовського і Рильського районів, так, із прикордонної зони десь приблизно 15 кілометрів, скажімо так, може це навіть більше, навіть Хомутівку, очевидно, охоплює ця зона, тобто от вздовж українського кордону від Глухова і північніше, от аж до Путивля, до ріки Сейм, тягнеться ця зона. І от звідси збираються росіяни виселити значну кількість населення, оскільки переживають, очікують, що можуть і бути і тут заходи на їхню територію таких груп із бронетехнікою, які зайшли в районі Веселого, так, от південніше Глушкового. Є в них, напевно, такі розвіддані, є в них такі підстави побоювати з того, що будуть прориви в російського кордону вже і зі сходу звідси на територію Курської області. Це означає, що будуть розхитувати тут російську оборону, розтягувати, розмазувати її українські підрозділи, якщо будуть вриватись на нових ділянках фронту. Де це станеться, коли станеться і чи взагалі станеться, важко сказати. Можливо, це частина такої інформаційно-психологічної боротьби проти ворога. Наші вкидають там у ворожі джерела
таку інформацію, і росіяни от починають метушитися. Зрештою, ми щось подібне бачили вже з Брянщиною, з Білгородською областю. Тут може бути щось схоже. Ну, тим часом рухаємося якраз ми в бік Білгорода, в бік Вовчанська, наших північних територій на Харківщині. Тут продовжуються активні бої, і окупанти нарікають на таку підвищену активність сил оборони Збройних сил України. От, зокрема, Воргонзо, російський такий Z-канал, пише про те, що возобновилась активність українських військ. За останні сутки відмічається кілька попиток ВСУ провести контратаки в Волчанській і районі Глибокого. Ідуть встречні бої. Отже, контратаки в районі і Глибокого, і Липців, ось цей район, який в нас тут зараз на екрані, і Вовчанська, який східніше розташований, от спостерігають за такою активністю наших військ росіяни, російські оглядачі. І сьогодні вже з'явилася інформація у наших військових телеграм-каналах, таких, як говорить снайпер, зокрема, який веде Осман Айдарєвець, то інформація це стосується якраз Вовчанська. Пише коротко Станіслав Бунятов, він же Осман, про те, що вдалося вибити росіян з деяких позицій у Вовчанську без уточнень, власне кажучи, з яких позицій іде, чи йде мова про район агрегатного заводу, чи про якісь інші позиції, бо за агрегатний завод, я нагадаю, вчора-позавчора з'являлося повідомлення, що активізувалися бої за цей от острівець. Тут подібна ситуація, як у Крем'яному, так? Тобто росіяни локальне собі оточення фактично організували, ну, звичайно, організували вони з активною включеністю українських військ, тобто саме удари дронами, вогневий контроль артилерійський, мінометний, посприяв формуванню цього оточення, і от активізувались бої за цю промзону. Чи вдалося їх звідти вибити, от чи є успіхи саме в цьому районі, районі Вовчанська, з боку наших сил, питання поки відкрите, але позитивні новини звідси надходять. Негативні, натомість, новини надходять у нас із району Куп'янська, з району Піщаного. Якщо бути точнішим, тут окупанти далі продовжують штурмові дії і наступальні дії в бік ріки Оскіл. І бачимо, що ще по одній лісопосадочці вони тут просунулися приблизно на кілометр західніше в бік села Колісниківка, в бік Сенькового, навіть між цими селами. От тут ворог прагне дійти до переправи через Оскіл у Сеньковому, і, відповідно, ми наочно бачимо, як ці спроби втілюються, на жаль, на карті, поступово, крок за кроком, але біля Піщаного теж, до речі, напрошуються флангові удари для того, аби ворога відрізати, тут стабілізувати ситуацію. Так, однак, наразі ми не спостерігаємо такої операції. Бачимо, що окупанти поволі продавлюють ту нашу оборону і намагаються дійти до Осколу. От така ситуація, це між Куп'янським і Сватовим ділянка. А трохи південніше у нас теж активізувався фронт біля річки Чорний Жеребець. Тут в районі Макіївки Нововодяного, зокрема, була задіяна у протидії ворогу 3-я окрема штурмова бригада, от по цій ділянці я маю на увазі. І тут вдавалося досягти позитивних результатів, як ми знаємо, приблизно місяць тому все це відбувалося. Тепер же ми бачимо, як горить ділянка біля Невського, біля Торського, Ямполівки. Вона завжди була активною. Зараз чергова фаза чергового сплеску інтенсивності бойових дій. Це вже, по суті, район лиману Креміної, вважається, так, от такий напрямок. І ми спостерігаємо тут, як окупанти зуміли зайти на значну територію в районі Невського і просунутися на кілька кілометрів вперед. От буквально, навіть ми поміряємо тут біля Невського, ми бачимо, що це до 3 кілометрів дистанція, по суті, ми бачимо в західному напрямку, до Чорного Жеребця, до цієї річки. Тут такий шмат балки поля вони собі відгризли доволі таки добряче. Аж до Тернів, бачимо, ця смуга тягнеться, де ворог просувався, тобто навіть в довжину, вздовж це декілька кілометрів доволі обширна ділянка. Тим часом в районі Ямполівки Зарічного і Торського, це дуже важливе село, до речі, Торське в цьому районі, ось ми наблизимо і побачимо, чому воно важливе, тому що тут є об'їзд, тут є
переправа через Жеребець, від Зарічного на Торський йде дорога, далі вона йде бік Креміної і повертає на північ до всіх сіл, які вздовж річки Чорний Жеребець якраз розташовані. Тому Торське – це ключовий такий для логістики, для зв'язку тут населений пункт. І біля Торського вдалося ситуацію тут дещо розрядити. У нас з'явилася така блакитна зона, приблизно на 1.5 кілометра ворога відтіснили, східніше відкинули окупантів, бо вони впритул біля Торського перебували. Хто це зробив? Цікаве питання, тому що ми знаємо, що саме на напрямку біля Креміної, в лісах Серебрянського лісництва, активно діяв Азов, бригада Азов, бригада Національної гвардії, от усіх цих в районах Сербенського лісництва, по всій цій території, від Ямполя до Діброви, до майже до Креміної, північніше Сіверського Донця, от був задіяний Азов, і не тільки Азов, там і інші бригади Національної гвардії працювали, діяли, там також є інші суміжні бригади Збройних сил України, 65-та, якщо не помиляюсь, тут можу помилятися, або 63-та, або 65-та. Коротше кажучи, спільно, очевидно, було проведено операцію в районі Торського, аби ворога тут відкинути. Це не перша така операція Азова в цьому районі. Тут вже були відбиті позиції, були здобутки територіальні, були знищені окупанти. Ну і раніше, я нагадаю, напевно, минулого тижня у Азова на YouTube-каналі з'являлося відео, як діє їхня розвідка у лісах десь там, от в цьому районі. Так? І дуже професійно там розвідка працювала, зачищала ворожі там позиції по лісах, спостережні пункти і так далі. І ці ліси не зовсім такі, які поширені, скажімо так, південніше Діброви. Не ліси Серебрянського лісництва, бо там суцільно хвойні дерева, і вони ну дуже вже такі покошені обстрілами. Тобто ті ліси впізнаються з першого погляду. Я ж помітив, що це листяні ліси, де вже розвідка Азова діє. І, очевидно, таке напрошувалося припущення, що Азов змістив, принаймні, частину своїх операційних дій північніше, в район Ямполівки Торського. І зараз ми тут бачимо зміни по карті. І, як правило, про такі зміни повідомляють вже по факту, коли все відбулося, коли закріпились на нових позиціях наші військові, і безпечно можна про це повідомляти. От ми про це і повідомляємо, і маємо таке припущення, що без Азова не обійшлося тут. Добре, далі ми рухаємося до Часового Яру, але перш ніж поглянемо на ситуацію тут, маємо такі теж позитивні кадри, кадри, які викликають гарні емоції, стосовно роботи наших дронів-перехоплювачів. Ця робота продовжується, завдяки Сергію Стерненку, зокрема, і його підписникам, які донатять на дрони активно. І ці дрони, бачимо, працюють надзвичайно ефективно. Ось кадри свіженькі з ланцетом російським, який летить на швидкості 80 км на годину, але в ПІВІ цей перехоплювач його контролює, нас доганяє і знищує, збиває. Це вже не перше, до речі, відео з ланцетом, саме момент перехоплення ланцета і це чудові новини. Чудові новини, чим менше ланцетів, тим більше вцілілої нашої техніки, САУ, бронетехніки, інших засобів ураження, ну і, відповідно, живих наших військових, живих, неушкоджених, тому що ланцети наносять справді багато біди. Зараз от така протидія з'явилася проти них, як і проти російських дронів-розвідників, які наводять обстріли, ракети, удари. Ми про точні обстріли по полігонах сьогодні будемо теж зараз говорити, але, на щастя, це російський полігон, який накрили Хаймарса. По Часовому Яру, тим часом, ми бачимо, що хоча і по карті у нас якихось суцільних, ну, якихось різких змін немає, скажімо так, але є напружена ситуація в районі Калинівки. По флангах, коротше, знову ж таки, окупанти тиснуть, і от район Калинівки, тут сіра зона вже за каналом Сіверський Донець-Донбас, як ми бачимо, в нас виникла вона якийсь час тому назад, окупанти тут намагаються закріпитися от за цією синьою лінією, і постійно туди лізуть, тут ведуться активні бойові дії на північ від Часового Яру. На південь від Часового Яру бойові дії ведуться в районі Кліщіївки, і ви бачите, наскільки зросла тут теж сіра зона, ось на північ від Кліщіївки, висоти тут важливі. Коротше кажучи, окупанти мали тут суттєве просування,
Вони ще не закріпилися тут, але розширили значно цю зону штурмів, де вони забігають, де вони намагаються штурмувати важливі ключові позиції наших військ біля Кліщівки. Бахмутський Балу є такий телеграм-канал, який веде наш військовий, пише сьогодні таке. Вибили росіян з двох позицій з допомогою пташок, тобто впівішок. Позиції знаходяться, або з кидами попрацювали з дронів, позиції знаходяться в сірій зоні, околиця Кліщівки. На сусідніх позиціях важко. Хлопці тримають оборону, але є, на жаль, і наші загиблі побратими. Коротше кажучи, бої тут важкі і з втратами за Кліщівку відбуваються. Це частина, звичайно, операції навколо Часового Яру, яку ворог затіяв. Сам же Часів Яр в лоб окупанти таки не взяли за багато місяців і скидають по ньому бомби. От ми можемо бачити зараз ще один такий момент скиду кабів по Часовому Яру, такі вибухи доволі масштабні, помітні, от знов по якихось висотках, по району, який ще не доруйнований до кінця, окупанти відбомбилися по ньому для того, аби... Це теж промзона, бачимо там і труби, і якісь промислові об'єкти, от по них скидають бомби по українських позиціях там у Часовому Яру окупанти. Отака от ситуація на цьому напрямку. Далі рухаємося ми ближче до Донецька. Турецький напрямок сьогодні детально не розбираємо, там, ну, без якихось суттєвих змін, але бої точаться в Дружбі, в районі Нью-Йорка. Все це, звичайно, там відбувається. Далі от Покровський напрямок, але кілька слів про Донецьк безпосередньо, бо біля Донецька накрито було хаймарсами полігон з росіянами. Я зараз скріншот знайду допису російського якогось одного з їхніх тих зет-блогерів. Цих дописів сьогодні маса просто було. Я вибрав щось таке, що можна на екран вивести. Значить, тут відео вгорі, ми його прикрили, трошки відцензурували, тому що за тими листочками відомо, що ховається. Там просто штабелями росіяни лежать, і наліво, направо камера крутиться, побиті ті моцики їхні, може тренувалися на мотоциклях їздити на полігоні, хто його знає. Ну, там дійсно не бракує мотоциклів, різних буханок, які теж накрило, очевидно, хаймарсом. І от один із російських зет, так званих воєнкорів, оглядачів, пише: «Прильот по полігону в Донецькій області кассетними хаймарс во время очередних учений. Огромне количество погибших». Підтверджую, відео я дивився, справді огромне количество. Ошибатися можна, врати нельзя, цитує міністра оборони цей воєнкор. Не обучаємо, уви, зітхає він далі. Ну, дійсно, такі системно речі повторюються у російському таборі, з російського боку, по полігонах прилітає, хаймерси накривають такі скупчення ворогів. Тут йде мова про десятки загиблих. Ми не знаємо, скільки точно, скажімо так, але їх багато. І на відео це справді десятки тіл, які там лежать. От знову інший російський так званий зет-воєнкор пише, зацитую: «Знову полігон накрили в ДНР». Це поблизу Донецька от буквально сталося. Значить, злагодження, буду перекладати, злагодження все-таки треба проводити у безпечних районах. Хоча розумію, що це теж не так просто організувати. Самим доводилось займатися із новоприбулим поповненням на одному із таких полігонів, по якому до цього було нанесено удар. Також були удари по найближчих селах, які поруч там розташовані. Просто інших полігонів поруч і не було в відносно безпечному районі, або вони були дуже далеко, тому доводилось тренуватись там. А загалом підготовка має вестись до моменту в'їзду в зону СВО, але знову ж таки, питання з пристрілкою зброї залишається відкритим, або проведення стрільби із тими, хто вийшов по ротації. Коротше, багато нюансів. Ну, міркують, значить, над технічною стороною справи, як все безпечно організувати російські окупанти. Ну, поки вони міркують, російське командування заводить нові групи тих, значить, мобілізованих добровольців, контрактників, так, в
зону так званої СВО, безпосередньо на рубіж, на дистанції ураження хаймарсами, і там намагаються їх тренувати на полігонах, тому по них прилітає, і нехай так буде далі. Хочеться, аби цей процес був максимально влучним, ефективним, успішним з нашого боку, аби винищення російських резервів ще на полігонах відбувалося, звичайно. Далі на Покровський напрямок звертаємо свій погляд і бачимо, що в районі Гродівки і Крутого Яру окупанти мають певні успіхи, просування. Штурми Гродівки безслідно не проходять, тим паче, що ці штурми тривають вже багато тижнів. І от ще декілька вулиць окупантам вдалося у Гродівці захопити, підійти вже максимально до річки, яка тут протікає. Річка Журавка називається. І от стосовно самої Гродівки ми бачимо і південніший район, дві вулиці, і одна вулиця на північній частині, окупанти її, їх захопили і там закріпилися. Стосовно Крутого Яру, то ми бачимо район між Лисівкою і Крутим Яром, де теж окупантам вдалося просунутися і на принаймні кілометр у бік Крутого Яру, бачимо, на північ закріпитися. І з цього ж району маємо новину, ну, надзвичайно трагічну і тяжку. Ми навіть не будемо зараз скріншоти відео, показувати це все. Ну, це все просто неможливо навіть дивитися в заблюреному вигляді, в цензурованому на це. Новина полягає в тому, що окупанти вчинили черговий злочин проти українського військовополоненого. В районі Новогродівки просто вбили, стратили нашого військового, який здався в полон, у нього там зав'язані скотчем руки. Це по фото видно, які не виклали самі ці звірі, варвари, які вчинили цей злочин, росіяни. І в грудях стирчить меч, от буквально меч, такий кований. Вони чи то вже після того, як вбили нашого військового, всадили цей меч в тіло, чи буквально стратили цим мечем, ну, складно сказати, але там багато крові навколо, виглядає це все жахливо, кошмарно. Є реакція з боку нашого омбудсмана, представника при Верховній Раді з прав людини Дмитра Лубінця. Він звернувся до правоохоронних органів і міжнародних організацій з цього приводу для фіксації чергового російського злочину і пошуку винних. Але, як пишуть наші військові, а вони активно відгукнулися на всю цю ситуацію в телеграм-каналах і так далі, треба мстити самим, треба от буквально знаходити, наздоганяти і знищувати кожного росіянина, хто причетний до таких от випадків, до таких злочинів, до таких страт наших військових. Якщо ми цим не будемо займатися, то уповати на якусь вищу справедливість і міжнародні інституції, це є абсолютно безпідставно. Тому треба брати помсту в свої руки. Помста обов'язково має бути. Про це пишуть військові з різних підрозділів, з різних бригад, які, ну, активні у інформаційному полі. Ну і тут же по Покровському напрямку бачимо, що росіяни зайшли в Жилан не перше. Це фактично ділянка у нас цього Невельського виступу, Невельської кишені, як її ще називають. І новини із Жиланного першого є абсолютно для нас, скажімо так, небажані, якщо в каламбури бавитись, так? От і ця кишеня, цей виступ, він, звичайно, що скорочується, він такий всихається, тому що наші виходять звідти під натиском ворога з різних боків. Ситуація дуже загрозлива і хочеться сподіватися, що загалом неушкодженими, живими вийдуть звідти абсолютно більшість, а хочеться взагалі в ідеалі, щоб всі наші захисники звідти вийшли на нові позиції, але ворог поступово скорочує цей коридор, яким користуються наші військові для виходу. І ось заштрихована зона на горі, це Жилан не перше, це село важливе для контролю саме берега річки Вовча, за яку виходять наші військові зараз. От я просто промалюю дорогу ключову, яка тут проходить, от вона проходить так. Відповідно, от на це перехрестя звертаємо свою увагу між Жиланним першим і другим. Його контролювати важливо для виходу наших військ за ріку Вовча в район села Гірник. На Гірник так само ворог дуже активно тисне, тобто вони йдуть обома берегами ріки Вовча, намагаючись і тут перерізати всі ключові дороги,
От зараз фактично цей фронт відрізок на південь від міста Українськ є дуже і дуже важливим для загальної оперативної ситуації на Покровському напрямку. От така у нас тут ситуація. Не сказав би, що ситуація добра. Ну і по Вугледару теж декілька слів скажемо. Взагалі, куп далі йде у нас Курахівський напрямок, де складно Георгіївка, Максиміліанівка. Ми говорили про це тут постійно, штурми накати. Йдуть по трасі на Курахове, ворог намагається рухатися над нею, якщо бути точним. І далі Водяний, Вугледар. Тут, хоча за останню добу ніби ніяких нових заштрихованих районів просування ворога не з'явилося, але знаю, так би мовити, з місць від наших військових про те, що там відбувається. Біля Водяного дуже складно, як ми знаємо, підірвано було там висотні споруди, ствол цієї шахти номер 3 Південно-Донбаської, для того, щоб ворог нею не користувався. Хоча є версія, що росіяни це підірвали, але дивно було б з їхнього боку 100-метрову споруду підривати і фактично позбуватися такої точки спостережної і з точки контролю для РЕБів і так далі. Менше з тим, шахта ця фактично опинилася в руках окупантів. Це якраз ось цей район. Ми можемо зараз перейти тут на супутникову карту і побачите. Частково шахта бачимо в сірій зоні, ще по мапі Deep State, а частково вона є під контролем росіян. Ось це південна частина, це якраз є шахта, про яку ми говоримо. Тут поруч тримають позиції і штурмові підрозділи, які на підсилення сюди раніше прийшли під Вугледар. В одному з них служить, захищає нашу землю і мій друг, однокласник Сашко. От, зокрема, вчора ввечері ми з ним спілкувалися, і Сашко мені скинув фото, як він ночувати збирається. Я це покажу, просто щоб ми розуміли, коли ми в теплих своїх помешканнях готуємося там до вечора, до ночі. Наші військові захисники ночують у полях ось так. Це просто викопана яма, такий окоп, і все там, ну, буквально так напівстоячи, напівлежачи можна переночувати от з автоматом, звісно, під обстріли, під канонаду ворога. Так воно все виглядає біля Вугледара, і при цьому в день треба стримувати там 3-4 штурми ворога, часто механізовані і з технікою, і так далі. От така от ситуація в нас по Вугледару, ситуація, ну, прикра наразі, тому що сили абсолютно є неспівмірними, у окупантів є перевага в кількості, перевага в техніці, в боєприпасах. Попри те, вчора так само я бачив фото от від свого товариша, від свого друга, груп російських полонених, які біля Водяного от все-таки потрапили в полон, штурмували і йшли в атаку, в плен попали, як в Росії говорять. Так, з різні там фізіономії, звичайно, не обтяжені інтелектом, ну, але і там в таких нерівних умовах наші військові умудряються поповнювати обмінний фонд. І, звичайно, не без страт з нашого боку, бо бої там дуже і дуже тяжкі. На цьому, друзі, кажу вам дякую і до зустрічі. І, знову ж таки, нагадую про важливий збір, який ми робимо сьогодні. Дякую за те, що донатите. І коментар свій напишіть, звичайно, під відео з приводу почутого, побаченого. Завтра побачимося вже у новому огляді карти бойових дій.